Добрий день, мене звати Мамедов Марат, я тренер з кікбоксингу в Євроклуб Лубни. З 21 вересня по 24 вересня в місті Тернопіль пройшов чемпіонат України з кікбоксингу серед ДЮШЕСА і спортивних клубів. Наша команда Євроклуб Лубни представила на цих змаганнях 7 спортсменів. Наші хлопці привезли 3 срібних і 1 бронзову медаль у Лубни. Хочу подякувати організаторам змагань, що вони провели такий турнір на дуже вищому рівні. Даний вид спорту в майбутньому буде становитись олімпійським видом спорту. Тому рівень змагань був дійсно високим, але наші бійці проявили себе достойно. Учасників було десь понад 800 спортсменів, котрі були заявлені на чемпіонат України. Хочу відмітити наших хлопців, а саме це Криворотського Денис, котрий дійшов до фіналу і посів друге місце. Також хочу відмітити Уса Ельдара і Буравського Тимура за те, що вони теж дійшли до фіналу, але посіли друге місце. Так склалася доля, що вони зайняли друге місце. Але ми, як кажуть, не розстраюємося, готуємося, йдемо далі до перемоги. Також наш боєць, дорослий спортсмен Максим Сень, посів третє місце у ваговій категорії до 81 кілограму. Його теж вітаємо з цим досягненням. Підготовку проводили в Євроклубі Лубни. Займались тут, роботали на снарядах, роботали на лапах, роботали спаринги. Також нам дуже сильно допомагав наш лідер Вадим Вадимович Лютий. Він ставив хлопцям бокс, руки, тобто школу бокса. А я саме займався школою кікбоксинга для дітей. І ми разом якось поставили оцю техніку, що змогли дійти до фіналу. Хлопці провели по 2, по 3, по 4 бої і дійшли до фіналу. Також хочу відмітити нашого тренера ще Антона Васильовича Степаненка, який займався функціональною підготовкою. Це він робив кроси, фізична нагрузка. І разом отак от зібрали цю команду і повезли в Тернопіль. І ще хочу відмітити і сказати особливу подяку батькам, котрі знайшли кошти і, як кажуть, профінансували хлопців, щоб вони поїхали на змагання. Хотів би виразити слова подяки організаторам змагань за можливість виїжджати на ці змагання та проявляти себе в боях. Також хотів би виразити подяку нашому тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу за надані знання в стійці, Марату Мамедову та нашим батькам за постійну підтримку, за фінансову підтримку та морально своїх дітей. Закликаю спонсорів, закликаю небайдужих людей до нас, спортивну сім'ю. Приходьте, подивитесь, чим ми займаємось. Може, хтось зі спонсорів знайде час, щоб допомогти хлопцям чаще кататися на такі змагання. Далі в нас іде підготовчий процес. Ми готуємося на черговий чемпіонат області Полтавської з кікбоксингу, який пройде 18 листопада. От зараз іде підготовка, іде відбір хлопців. Цей турнір в Полтаві, він буде відбірковий на міжнародний турнір, який пройде в місті Києві, теж з кікбоксингу. Він називається «Візард». Ми будемо туди готуватися і хочемо повести наших хлопців. Добрий день, мене звати Уса Ельдар. Я боєць з Євроклубу Лубни. Я був на змаганнях в Тернопілі. У мене було 4 бої. Один я проіграв, 3 виграв. У мене друге місце. Мені там дуже сподобалося. Дякую нашим тренерам і буду готуватися ще їздити. До побачення. Я зайняв друге місце, я провів 3 поєдинки. Я боровся з бійцями з міста Тернопіль. 2 перших поєдинки я виграв, а в фінальному поєдинку я зазнав поразки. Мені не вистачило техніки. І все.
Велике дякую нашим тренерам Мамедову Марату Руслановичу, Людому Вадиму Вадимовичу та Степаненку Антону Васильовичу. Велика подяка батькам і запрошуємо вас в Євроклуб. Ведіть здоровий образ життя.